Усі на детектор. Цього тижня у Києві з'явилось справжнє Ельдорадо для представників далеко не найпопулярнішої професії – поліграфологів. Тих, хто заробляє перевіркою на брехню. У черзі до них уся фракція «Слуги народу». Причому декому доведеться проходити перевірку двічі. Спочатку за власною ініціативою, потім вже за ініціативою правоохоронців. Як вибухнув увесь цей антикорупційний скандал? Хто кого і в чому звинувачує? І чи справді за допомогою детектора брехні можна викрити хабарників? Давайте саме з цієї теми і почнемо сьогодні. Доброї ночі. Продовжуємо скандальнішу тему детектора лжи для слуг народу. Випробування детектором брехні стало головним політичним шоу тижня. Розпочинаю зараз поліграф челендж. Слуги народу брали одне одного на слабо і на випередки бігли на поліграф демонструвати святу непідкупність. Євангеліст застосування поліграфа будь-де, коли є питання. Потреба в поліграф-шоу виникла після гучних закидів та викриттів. Моноліт монобільшості розколов скандал. Одні слуги народу звинуватили інших у нечесній грі, а точніше в підіграванні корупціонерам за хабарі. Якщо ви маєте наглость кого-то в чому-то обвиняти, повторюю, йдіть до кінця. Просто научу за вас відповідати. Раніше він медійно викривав корупціонерів, а тепер сам став найпомітнішим фігурантом скандалу. Заступника голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Олександра Дубінського і його колег по фракції звинуватили в тому, що вони навмисно відхилили законопроект, який змінював правила оцінки об'єктів нерухомості, начебто, щоб залишити в силі корупційну схему. Є такі так звані, в народі їх називають, площадки Яценко. Що це таке? Пояснюємо. Ще 2017 року депутати дали добро на створення єдиної бази даних з оцінки нерухомості, щоб боротися з чорними рієлторами. І за законом оцінники мали вносити в цю базу інформацію через автоматизовані електронні майданчики. Але фонд держмайна зобов'язав їх здавати звіти за допомогою 4 майданчиків, які пов'язують із депутатом-мажоритарником Антоном Яценком. Їхні послуги платні і за приблизними підрахунками приносять власникам понад 1 000 000 гривень на день. Чому їх кажуть, що вони корупційні? Тому що там законом, в чинному законі зроблено так, що жодна інша площадка не може стати площадкою. Тобто там монополія. Депутати вже цього скликання від фракції «Слуга народу» та «Голос» запропонували ці електронні майданчики ліквідувати і зареєстрували відповідний законопроект. Але його профільний фінансовий комітет у Верховній Раді відхилив. Керівництво фракції та журналісти одразу заявили, членів комітету підкупили за 30 тисяч доларів. Кожного. За добу бачила багато новин, де із посиланням на мене повідомляли про спроби підкупу «Слуг народу» гінцями Антона Яценка за 30 тисяч. Трохи некоректно. Так, виділяли по 30, але на руки отримував народ по 25, та й то не всі. Мінімум п'ятірка потрапляла в кишені посередників. Це у Фейсбуці пише журналістка Соня Кошкіна. А голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія навіть свідка масового підкупу на телешоу обіцяв привезти. Щоправда, потім забрав обіцянку назад. Мовляв, аби свідка не світити, бо це нашкодить розслідуванню. Відлуння корупційного українського цунамі докотилося аж до Японії. Володимир Зеленський відреагував на скандал. У Фейсбуці запросив усіх членів фінансового комітету на поліграф. Так давайте проходіть перевірку. Давайте. Олександр Дубінський, як професійний медійник, до поліграф-шоу готовий. Проходить перевірку на детекторі сам і запрошує опонентів. Пан Антон Яценко хоч і спростовує всі закиди на свою адресу, до поліграфа не готовий. Мовляв, професія в нього не та. А учитывая, що я не дівчинка-шлюшка, а народний депутат з 4 созивів, то, звісно, шапіто превращати не будемо Верховну Раду. Першим свою непідкупність демонструє «Слуга народу» Олександр Качура. У середу йде в Асоціацію поліграфологів. Ну що, прошу. Тест пройдено, причому показово публічно. Вердикт хабарів не брав. Другим на перевірку того ж дня іде Олександр Дубінський на пару зі своїм опонентом, якого і викликав на спаринг головою фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією. Та поліграф дуелі не виходить. Арахамії в тесті відмовляють. Мовляв, для нього не підготували запитань. Натомість беруться за Дубінського. Від самого початку представляють поліграфологів із усіма науковими регаліями. І всіляко акцентують увагу на серйозності того, що відбувається. Хочу вас повідомити, що це дуже серйозний захід.
що це не є прес-конференція, що це не є брифінг, що це не є шоу, що це не є постановка. На вас будуть датчики, які контролюють грудне дихання, діафрагмальне дихання через одежду. Сесть вам придеться на датчик, який буде контролювати ваше двигательне безпокойство. Опісля на депутата чіпляють датчики і починають передтестову публічну підготовку. Поліграфолог ставить попередньо узгоджені запитання. Дубінський відповідає. Однак ці відповіді до уваги братися не будуть. Це лише перевірка психоемоційних реакцій. Справжній тест на детекторі проводять без свідків та за іншими правилами, після чого повідомляють. Попередні результати на користь Дубінського. Мовляв, хабарів не брав. Офіційний висновок буде в понеділок. І ним, за словами адвоката Дубінського, за потреби можуть скористатися правоохоронці. Тим часом уже в четвер поліграф челендж підхоплює Ольга Василевська, яка теж фігурує в так званому списку 11 друзів Дубінського. Радить усім запасатися попкорном і запрошує до парламенту. Декорації для поліграф-перевірки, приміщення фінансового комітету – все транслюють у прямому ефірі. Зараз я з щирим серцем можу сказати, що досліджувана особа нічого від нас не приховує. Грошей вона не брала жодного разу, ніяких за вирішення питань. Але хабарі Василевські все-таки пропонували, каже поліграфолог. Далі на детекторі йде Давид Арахамія. І місце проведення, і процедура, і фахівці, як і в Олександра Дубінського. Єдина відмінність у запитаннях. Ви обосновано підозрюєте кого-то із своєї фракції в получении денег за голосування в пользу заинтересованных лиц, либо олігархов, либо силовиков, либо кого-то из чиновников Кабмина. Да, и более того, сегодня утром был вместе с человеком, одним из свидетелей правоохранительных органов. Ну, ми розслідувати будемо. Схоже, розваги з поліграфом слугам народу подобалися. Однак без шоу з понеділка нардепи з фінансового комітету підуть на закритий детектор брехні до правоохоронців. Якою буде правда і чи намагаються її приховати за лаштунками цієї медійної політичної поліграф-вистави? Поки що відповіді на ці запитання немає. Та очевидно одне – правда про непохитну єдність провладної монобільшості, схоже таки, виявилася брехнею. Ірина Розова, подробиці тижня, телеканал Інтер.